Ви хочете виступити, Степан Ільфович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільфовичу Хмарі. Будь ласка. Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають. Вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, і вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти, дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль цих покидьків викинути. Викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці. Дякую, Степан Ільфович. То моя оцінка така, що зелені – це ліквідатори української держави. І я в цьому не сумніваюсь, і всі їх, так би мовити, всі їх кроки, більшість їх законів, поведінка їх свідчить саме про те, що дійсно вони є загрозою для української держави. Тобто, то, що вони роблять, якщо далі так буде, то це може привести до ліквідації української держави.